На Лиманському напрямку противник готується до перегрупування військ, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Росіяни продовжують щоденно обстрілювати населені пункти Луганщини, йдеться у заяві речника Генштабу Павла Ковальчука. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібово, Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Кармазинівка, Невське, Червонопопівка, Креміна, Білогорівка Луганської області. Зведена тактична група «Адам» показала, як напередодні на Лиманському напрямку виявила та уразила танк окупантів. Відео військовослужбовці опублікували на своїй сторінці у Фейсбук.